Держава-терористка знову накрила Україну масованим ракетним обстрілом. У селі Новософіївка Запорізької області зруйновано кілька приватних будинків. Дві людини загинули, трьох поранено. Серед них дитина 1 року і 10 місяців, повідомив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. В Одесі внаслідок вибухів зникло водопостачання. Знеструмлені всі насосні станції та резервні лінії, сповістив Інфоксводоканал. Всі міські котельні міста також зупинені, заявляє міськрада. В Одеській області пошкоджено 2 інфраструктурних об'єкти. Одна особа госпіталізована. На місцях працюють рятувальники, повідомляють в ОП. Водночас енергетична компанія Молдови повідомила про можливі відключення електропостачання. На Миколаївщині відключили усі 10 черг графіку стабілізаційних відключень, аби знизити навантаження на енергосистему, зазначили в Миколаївобленерго. Над Київщиною збили російську ракету, повідомив начальник головного управління Нацполіції в області Андрій Нібитов.